Цю команду ще називають всеукраїнським тюремним театром. Уже 5 років вони працюють в 84 колоніях України. В Краснолуцьку актори приїхали вдруге. Засуджені чекали на них з цікавістю. Кажуть, попередній виступ знайшов в їх душах відклик. Цікаво, звісно, для різнообразия, тому що кожному цікаво, всі хочуть щось більш краще. Телевізор – це одно, але це як би то живе. Спектакль, який побачили глядачі, був написан до 8-ї річниці з дня заснування театру. Автор тексту – його лідер Жанна Горай. За її ідеєю, найцінніше, що людям дає Бог – це час, але він швидко проходить. І тоді люди здають перед Богом іспити. До них кожен готується все життя. Мовою свого мистецтва актори намагаються допомогти виправити людські долі. Коли ми працюємо з нашою аудиторією, 50% это все-таки колонии, то мы стараемся в первую очередь зрителя заинтересовать, стараться минимум назидательности, больше юмора. Ну и вот таким образом укольчик истины происходит уже тогда, когда аудитория наша, когда мы вместе смеемся, когда мы как-то начинаем доверять друг другу. Зазвичай влітку ці люди беруть відпустки, створюють команду і відправляються з новим спектаклем до колоній, силових структур, а також медичних та виховних закладів для дітей. Пробуємо створювати християнську культуру, альтернативу культурі світської. Ми не несемо ніякої конфесіональності, це у нас принципіально. Тобто люди, які участвують в театрі, це християни. Какой-либо конфессии не имеет значения, но это должен быть убежденный христианин, который христианские принципы пытается воплотить и пытается на этих принципах работать и нести эти идеи. Львівська міська громадська організація «Християнський театр Еммануїл» працює вже 8 років. Його колектив налічує 50 чоловік. Це люди різноманітних професій та занять і різного віку. Від дошколят до людей старше 70 років. Вони актори-любителі, але це заняття стало для них сенсом життя. Спектаклем у Краснолуцькій колонії театр завершив своє традиційне турне. Далі актори готуватимуться до виступів у колоніях Польщі. І, можливо, поїдуть на Філіппіни, бо там теж чекають саме на український театр. Олена Тарасенко, Віталій Чурбаков. Новини телекомпанії.